Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота. І ми починаємо. Наша шкіра реагує на стрес. І хоч ми дуже багато засобів витрачаємо для того, аби наша шкіра сяяла і виглядала дуже добре, молодо та гарно, часто ми безпорадні. Отож, що робити у ситуації, коли ми стресуємо, запитаємо у нашої гості, яка першою прийшла до нас. Це Ельвіра Богдан, лікарка-косметологиня, керівниця центру та школи прикладної естетики, спеціалістка з керування здоров'ям людини, лікарка медико-профілактичної справи, сертифікована тренерка-методистка і спікерка міжнародних косметологічних компаній. Ми дуже раді, що ви сьогодні у нас. Справді, фахівці високого рівня, вони завжди розуміють, що потрібно робити зі стресом і взагалі зі шкірою, з нашим здоров'ям. От зараз справді люди після стресу розуміють і відчувають, що ніби шкіра осунулася. Так. І це стосується як жінок, так і чоловіків, і людей молодого віку. І це дуже дивно зараз, з одного боку, так? Здається, нібито за такий короткий проміжок часу, а ми вже змінилися. А з іншого боку, ми повинні розуміти і знати, що нам треба робити в цій ситуації. Отож, будь ласка, розкажіть, порадьте. Доброго дня, Юля, доброго дня, телеглядачі. Дуже рада вас вітати. І так, ця тема стрес та шкіра зараз на високому рівні. Дуже на високому рівні розглядається, тому що якщо ми дійсно подивимось на наше покоління, усі страждають, страждає шкіра, страждає волосся, випадає, да, страждає. Ми дуже часто, да, зістикаємося. Це помічаємо. До речі, знаєте, ми не тільки помічаємо сезонні зміни, так? А до сезонних змін ще й додалися оті стресові фактори. Так, стрес вже як пити, їсти, відпочивати, працювати. Це звичайний наш стан. Це є погано, але ж є фахівці, які можуть порадити, да, що робити з такою шкірою. А що у нас відбувається? У нас відбувається шкіра – це гормон залежний орган. Гормонзалежний орган, який зразу реагує на стрес, на нервові випадки, з якими ми дуже часто зіштовхуємося. Кожного дня ми це відчуваємо. Так, кожного дня, кожну хвилину, я би сказала так. Тому є як позитивні, так і негативні. І ми зараз живемо іменно як позитивно, так і негативно. Позитивно – це радощі, це закоханість. Люди як же живуть, це народжують. Це все одно стрес. Але ж він позитивний. Є вироботка гормону окситоцину. І ми виглядаємо дуже щасливі, квітучі, молоді, яскраві, красиві. Да? Але ж коли ми говоримо за негативний вплив, за негативний стрес, тоді є вироботка у нас другого гормону – кортизолу, який його дія – це або бігти, або завмерти, або ні, захищатися, бігти або захищатися. І тому, коли ми не біжимо, не захищаємося, ми чекаємо, гормон, да, стрес в нас накопичується, і організм, він не знає, що з цим робити. Він починає сам себе жрати. Да? Це дуже грубо, але ж так. І гормональний каскад. Ми дуже часто наблюдаємо іменно гормональний каскад, який провокує вироботку фермента гіалуронідази, який розщіплює гіалуронову кислоту. Да? Якщо ми говоримо за косметологію, це завжди гіалуронова кислота, це стимуляція вироботки гіалуронової кислоти. А в даному випадку це навпаки, активується
фермент гіалуронідаза, який розщепляє гіалуронову кислоту, і ми можемо спостерігати. Да, ми спостерігаємо тоді вона суха, зневоднена шкіра. Також всі нервові стани завжди провокують гіперчутливість шкіри. Також активується фермент металопротеїназа, який порушує як бар'єр, так і колаген і еластин. І це дряблість кожного покрову, шкірного покрову, це утрата тонусу. Тобто, це можна сказати, так, що шкіра осунулася, так? Так, коли люди нібито отримують дуже негативні емоції, і у них навіть носогубні складки починають опускатися так, вниз. Так, так, і так. Ми розуміємо, що і шия починає ставати дряблою, і ми взагалі думаємо, що людина постаріла. І от така старість, вона з'являється неочікувано і дуже швидко. І саме через те, що от ви сказали, скільки процесів проходить. Так, це дуже багатоступовий процес, який далі за собою несе негативні прояви, як на організм, так і на шкіру, там взагалі. Це все проходить на клітинному рівні. Ельвіро, тоді наступне питання. Так. Що ж з цим робити? Чи можемо ми виправити ситуацію? Адже якщо ми розуміємо, що у нас проблема тепер з колагеном, так? Так, якщо так, ми розуміємо, що ось та кислота, вона починає просто щезати, так? Так, і нам потрібно якось поновлювати її, то треба знати, якими засобами це краще робити. Чи є щось у природі насамперед, таке? Усі вважають, що мезотерапія, ботокс, контурна пластика, біоревіталізація, масо косметичних процедур вони вирішують це питання. Але ж ні. В стресі ефект від процедури, він мінімальний. Якщо ми раніше говорили нашим пацієнтам, від цієї процедури ви побачите ефект на 3, 4, 5, 6 місяців, так? То зараз дуже важко, важко сказати. Можна не спрогнозувати, а чому? Невже це не працює? Стрес. Стрес. Ось це такий великий стрес, має вплив стрес так, на організм. Так, так. Це може бути місяць, два, три. Тому дуже важко спрогнозувати. Єдине, що я можу сказати, що потрібно завжди користуватися домашнім доглядом. Це те, що ми робимо постійно, зранку та ввечері. Бо це дуже ефективно. Це 70% успіху. От як добре, якщо ми будемо хоча б вже розраховувати на те, що домашній догляд нам допоможе, то можливо це і краще, ніж використовувати одразу салонні процедури, бо зараз не у всіх є можливості. Салонні процедури зараз трішки змінилися в плані актуальності чи як тобто не поставлені вже на такі рейки, як раніше, то зараз торкання, масаж, спа процедури там, де пацієнт має можливість заспокоїтись. Раніше, якщо ми пам'ятаємо наше дитинство, коли мамочка нас торкалася, все погане забувалось. Так і зараз. Масаж, торкання, лагідні рухи, вони заспокоюють нашого пацієнта, і тоді ми бачимо боль. Найбільш яскраві результати від процедури. Тобто ми спочатку повинні заспокоїти свою нервову систему, стабілізувати її, а вже потім іти далі від
цієї процедури ми йдемо до інших. Біля, спочатку біля. Це, так. Ми налагодили, хоча б нервову систему свою заспокоїли, емоцій додали позитивних. Так. І вже будемо сподіватися на те, що інші процедури допоможуть. Так. Тобто починаємо спочатку з цього. Ну і домашній догляд. З приводу домашнього догляду. Можливо, потрібно додати щось саме для таких пацієнтів, які постійно говорять про стрес, які переживають, у яких шкіра починає бути сухішою, ніж раніше була. І, можливо, саме такі процедури потрібні для домашнього догляду. Насамперед, це може бути суха шкіра, це може бути і жирна шкіра. Чому? Тому що гормон кортизол, він провокує виробку шкірного сала, тому акне, вугревий висип, а зараз у кожного третього ми... Так. Зневоднення, гіперчутливість, все це варіант стресу. І домашній догляд підбирається согласно тому, яка ваша шкіра, так? Так. Скажіть ще, будь ласка, от як можна розпізнати, що тут не просто ваші сезонні зміни, чи, можливо, вікові, а це вплив стресу саме? І що вам потрібно спочатку владнати проблеми, пов'язані з вашою емоційністю, з психологічним станом, а вже потім переходити до інших? Наші спеціалісти, наші лікарі завжди спілкуються з нашими пацієнтами. І я зазвичай говорю там те, що гіперчутливість шкіри – це явний показник нервового стану. А як вона проявляється, ось ця гіперчутливість? Шкіра починає червоніти, так? Шкіра червоніє на засоби, косметичні засоби, шкіра червоніє на стрес, шкіра червоніє на вітер, на сонце, на софти, на усе. Реакція такою є швидкою, і реакція помітною стає на шкірі. Так, ось, так. І тут проблема справді, мабуть, помітна, коли ви побачите, що щось не так, хоча в іншу пору року, наприклад, минулого року чи позаминулого ви ще трималися, ви ще себе почували непогано, а ви вже зараз... розумієте, що цього року і минулого, наприклад, так, коли вже у вас стало дуже багато стресу, він накопичується, до речі. Накопичується. Так, і ось тут треба щось робити. Але ж ми завжди говоримо, що стрес нам потрібно пережити. І це є вирішення того, як ми будемо виглядати. Тому масажі, торкання – це є запорука успіху молодої, красивої шкіри. Домашній догляд завжди ми рекомендуємо антиоксиданти, бо стрес – це накопичення свободних радикалів, тобто ті, які отруюють нашу шкіру. А зараз, до речі, дуже багато є різних засобів, де написано, що є антиоксидантний ефект. Так. Тобто ми можемо бачити і на кремах такі надписи, так. І на різних засобах для догляду, і за шкірою різних типів, і для волосся, і взагалі так. Для усього. Є це. Да. І це дуже добре, тому що ми насправді розуміємо, що тоді в той склад додалися якраз ті компоненти, які нам допоможуть. З приводу того, що ми можемо використати, наприклад, з наших натуральних, природних компонентів. Чи є щось, на що ми могли би спиратися? Ну, в холодильнику, можна так сказати. Так? Чи можна використовувати це? От, чи ви порадите? Я не рекомендую. Я не рекомендую, тому що коли ми зіштовхуємося з гіперчутливою шкірою, коли є почервоніння, і домашній догляд з холодильника – це активи, які провокують алергію. А що огірок навіть? Скільки ми бачимо, коли огірочки кладуть там десь на картинках? Це ефект плацебо. Не допомагає нічого? Не допомагає взагалі. Але ж є такий засіб, якщо у вас, наприклад, перед ефіром, напередодні, з'явилась якась цяточка в віді прища, так?
А він такий болючий, червоний, неприємний, дуже неприємний. Можна взяти льод та прикладувати. Угу. Льод зніме запалення, очок, зуд. О, так можна просто, може, налити якусь, наприклад, розчин, суміш з трави, наприклад, заварити. Ромашка. І ромашку, так, ромашка. Замовозити. Відвар ромашки. Так, так. І потім протирати обличчя. Чи ні? Чи ні, стрес дуже пагубно впливає на судини. І порушується мікроциркуляція. Локальна на запалення, так, але ж по всій шкірі – ні. Ось так. Бачите, добре, що ви сказали. Я думаю, що багато красунь, жінки, до речі, чоловіки зараз також доглядають дуже ретельно за своєю шкірою. Можна сказати, що майже на рівні з жінками, так, вони теж хочуть бути гарними. То треба розуміти, як саме, що підтримує вас. Я так зрозуміла, що насправді дуже прості засоби нам допоможуть. Це ті, які нам з дитинства ще знайомі. Це, можливо, масаж просто обличчя. Масаж. Обличчя. Можливо, так. Це просто зробити якісь правильні рухи. Рухи, так, так, які нам допоможуть так заспокоїтись. Можливо, просто доглядати за шкірою правильно. І потрібно знайти свою людину. Свою людину, якій ми довіряємо. І ці рухи будуть запорука здоров'я, молодості, краси. Ось так, бачите, лікарі зараз переходять на інший етап, коли допомагають людині боротися з проблемою зсередини. Це перше, так, що нам зараз потрібно. Так. Це холістична медицина, так. Ось так, Ельвіро, дуже добре, що ми сьогодні про це поговорили і дізналися, що ж нам допоможе. Дешево, дуже приємно і дієво. І це зараз три такі складові, які допоможуть нам почуватися краще, бути здоровішими, молодшими. Обов'язково. Так. А вже через той час, коли ми все це пройдемо, переживемо, витримаємо, може, будемо користуватися іншими засобами, які, можливо, підсилять той ефект, який зараз так буде проходити з нами. Я вам дуже дякую, пані Ельвіро. Ельвіра Богдан дякую сьогодні була в нашій студії, чудова лікарка, косметологиня. Дякую. Дякуємо і хочеться вам побажати здоров'я, краси, щоб завжди ваша посмішка сяяла, ось, і щоб все було добре. Дякую. А ми, думаю, що з глядачами прислухаємося до ваших порад, обов'язково будемо їх виконувати. А ми зустрінемося за декілька хвилин.